На базі спортивного комплексу в столиці завершився відкритий Кубок міста Києва з рукопашного бою, в якому взяли участь юнаки віком від 12 до 17 років. Всього на змагання приїхало близько 20 команд. Однак самсонівцям це не завадило другий рік поспіль тріумфувати на чемпіонаті України. Спортивно-подготовительная милицейская школа довольно-таки успешно выступила. На этих соревнованиях мы заняли первое командное место. И вот этот прекрасный кубок, который держу я в руке, привезли с этих соревнований. Змагання відбулись згідно з правилами рукопашного бою за формулою вибуття учасника після першої поразки. А таких у кожного спортсмена було чимало. Каждый поединок очень тяжело давался, вот, так как количество людей было очень большое. В одной весовой категории было 22 человека. То есть занять призовое место нужно было минимум 5-6 боев провести, так как соревнования проходили по олимпийской системе. У підсумку наша команда здобула дві перемоги у дозованому контакті та показових виступах. Для самсонівців ці змагання передостанні у цьому році. Попереду Кубок Хмельницької області з рукопашного бою.